Ми вирішили зробити благодійник. Це така доброчинна акція, де митці, прості люди приносять свої речі, хендмейд, книжки, картини, іграшки, біжутерію. Все, що є таким красивим і цікавим. І ставлять таку мінімальну ціну для того, щоб ми могли це продати і допомогти зібрати собі такі кошти на тепловізор нашим хлопцям, які зараз воюють на сході. Ми вже робили кілька заходів, нині зібрана половина суми, нам потрібно 52 тисячі гривень. І ми сподіваємося, що сьогоднішнього ярмарку ми зможемо вже добрати ту суму, аби змогти купити хлопцям тепловізор. Я принесла три свої останні книги – це «Бог у стіні», «Довгі очі», «Хутір Америку» і одну картину, бо я теж вже кілька років як малюю, і кілька своїх особистих прикрас, які я теж вважаю, що могли би бути можуть потрібними і цінними, як пам'ятка. Про акцію побачила, почула від друзів, побачила в Фейсбуці на сторінці запрошення від організаторів. І сьогодні принесла свої дві роботи акварельні, оформила їх красиво. Я думаю, що куплять, тому що вони дуже такі яскраві, дуже прозорі. Мені дуже подобається. От я просто думала, щоб такі віддати, щоб я би хотіла купити на такий, на гарний літній день. Я думаю, що ці проблеми відступляться, живопис залишиться.